Тільки ви, будь ласка, не сміятися, я все серйозно. Ні, ну, одразу починаємо з найважчих питань. Ну, щось трохи легше, можу сказати, нон-капійсько. Ставлю лайк і підписався на вашу сторінку. Хто такий єпископ? Для друзів, от якби мав пояснити, то я би сказав, що єпископ – це наслідник апостолів. І, власне, бути єпископом – це мати довіру Бога у сповненні тої місії, яку він колись лишив своїм апостолам. Єпископ-помічник може мати помічника? Цікаве питання. Він неофіційно проголошений, бо я маю одного священника, який є таким моїм помічником у довжелезних, безкраїх мандрах та просторах нашим Донецьким екзархатом, які, між іншим, доволі великі, дійсно. Мають 4 області – Луганська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська. І та, є один священник, який мені допомагає. У чому особливість вашого служіння в екзархаті? Я маю кілька таких важливих речей, які стараюся робити, якими стараюся жити. Найважливіше – це бути людиною молитви, бо в стані війни, насправді, людина, як сама по собі, вона абсолютно безпорадна. І той, хто є наймогутнішим захистом для всіх нас, це є Бог. Та, тому молитва. Також це є час, коли маю вчитися. І я, відповідно, споглядаю мого владику Степана Менька. І від нього вчуся, як бути добрим батьком і наставником. І я насправді вдячний Богові за те, що я є в Донецькому екзархаті, бо це неймовірно класна священнича родина і родина всіх парафіян. І відвідувати, бути поруч. Та? От, власне, бути поруч зі священниками, бути поруч з людьми. І миряни, яких ми маємо, це є цивільні, але це також є і військові. І я стараюся по можливості відвідувати всіх, до кого можна приїхати, постукати в двері і сказати «Я тут з вами». Буває страшно в поїздках на фронт? Страшно бувало не мені, але за мене. Ми їхали з семінаристами до Званівки, ну і священник, який нас провадив, він за нас переживав. Ну, він всіма шляхами намагався переконати, не їдь туди. Каже, ні, я вже домовився, пообіцяв, що поїду, поїду. Каже, не їдь туди і семінаристів не бери, бодай семінаристів не бери. Тоді, не маючи впливу на мене, покликав іншого, каже, слухай, скажи владиці, що він не брав семінаристів, бодай. Той отець до мене підходить, каже, владико, ви ж знаєте, що ви можете і не вернутися. Каже, ну так, але ж є опція, що ж я ще ж можу і вернутися, ні? Так, і насправді не маю страху. Бог, напевно, для того, щоб вирішити різні питання, він деякі речі мені просто не дав. Бо страх – це відчуття браку Божої присутності. Раніше чи пізніше всі підемо до неба, та відповідно, якщо Боженька вирішить, що треба скоріше. Хай буде, хоча вірю, що він ще має якісь плани. Ваш рецепт стресостійкості? Молитва, спілкування з друзями, вміння помічати і смакувати тим всім добром, яке Бог дає кожного дня. Що молодь очікує від церкви? Італійською мовою називається протагоністі, та? Тобто бути в перших рядах життя і служіння. Молодь точно хоче мати право голосу, мати право думки, мати право служіння. Є цікаво, сьогодні я особисто відчуваю такий величезний сплеск та от покликань до священичого, до монашого стану. Відчуваю величезний сплеск відчуття особистої відповідальності в прийнятті різних рішень на їхньому рівні, на якому вони живуть, знаходяться. І це дуже круто. Отець Макс став владикою Максом чи владикою Максимом? Одного разу, от, власне, той священник, який мені допомагає, він ще був братом, і питає мене, каже, владико, а ви взагалі змінилися? Ну, і я йому сказав, що напевно ні, а він мені каже, а я думаю, напевно змінилися. Каже, ви вже стали серйозніший, вже зовсім по-іншому приймаєте рішення. Ну, цікаво, я точно лишився для всіх владикою Максом. Та? Тобто, друзі, які мене знали, і друзі, які стають, та? Я завжди представляюся як владика Макс. Тому, думаю, що ця особливість та того селезіянського дотику лишиться при мені завжди. Розкажіть кумедну історію з практики. Перші тижні мого служіння я не знав, як, ну, ніби, ну, як бути єпископом. Та для мене це було абсолютно нове, я ніколи до цього не готувався. І я кликав все семінаристів, щоб вони мені допомагали як прислуга, як хор. Ну і приходить момент благословення. Ну і знаєте, що священник благословляє тільки правицею, а єпископ благословляє двома руками. Я ж був тільки ще недавно священником, і я, відповідно, тільки одною рукою благословляю. Дивлюся на хори, брати-семінаристи, які там є, один з них показує, два-два. Ну, потім мені пояснив, каже, владико, та ви маєте двома руками благословляти? Ой, точно. Потім минає час, цей брат вже закінчує семінарію, стає деяконом, і
стає священником. І потім після літургії каже Маркіяна, які твої перші враження? Він каже, владику, знаєте, я весь час ловив себе на думці, щоб не благословляти двома руками, бо це єдине, що я бачив. Вчив мене і сам мусив був тепер боротися з тим, чого мене навчив. Скільки мов знаєте і як швидко вивчити нову? Мені легше казати, скільки мов я знав. Українська, англійська, італійська, ну ніби так більше чи менше знаю добре. Латина, грецька, іврит. Знав, був час, коли я вільно читав, і, в принципі, якщо не ставити мені питання, як це перекладається, то, напевно, виглядав на, як то, на носія мови. Як, насправді, вивчити мову? От, наприклад, іврит, та, от, староєврейська мова, її взагалі важко вчити, бо вона дуже інша від нашої, але я її вчив зі своїм приятелем. Ми писали на листочках слово і його переклад, і ходили один одного дьоргали, як це сказати. Та? Це дуже допоміжне. Ну і смакувати мовою, тоді легше вчити. Якою є ваша мрія? Я маю багато мрій. Я, безперечно, мрію про перемогу і мир. Бо тільки так можна жити спокійно, зростати, розвиватися, як Божі діти. Я мрію про католицьку освіту на Сході нашої великої України. Я мрію про простори, центри, які можуть допомогти нам вийти з травм війни, реабілітаційні якісь заклади. Я мрію про розвиток дітей, молоді, юнацтва. Відповідно, мені хочеться мати також якісь такі вищі студії, та, які можна дарувати, ділитися. Я мрію те, про що мріють також мої священники, і кожен з них має різні мрії. Та, наприклад, один мріє мати дуже класний такий геріатричний центр для старших людей, і вже свого часу вони зробили відповідні кроки для цього. Мрію, щоб наші храми завжди були повні. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.